За світовою статистикою, якщо відсоток населення з ВІЛ на певній території перевищує одиницю, це епідемія. В Україні є над чим працювати. Втім, чи не вперше експерти засвідчують позитивні зрушення. Кількість людей, що проходять тести, збільшується в рази. При цьому динаміка виявлення нових випадків хвороби помітно знижується. У Кривому Розі також. Процент ВІЧ-інфіцированого нашого населення, яке раніше достигав 4-5%, він знизився вже до 2%. Благодаря громадським організаціям, благодаря нашому центру, благодаря вам, які несете інформацію к нашому населенню. І ми бачимо, що все-таки та робота, яка проводиться, дає положительні моменти. Медики наголошують на важливості вторинної профілактики. Лікування хворих, стверджують пацієнти на ARV-терапії, живуть довго, безпечні для партнерів та близьких. На сьогоднішній день на диспансерному учеті у нас знаходиться 9,5 тисяч ВІЧ-інфіцированих. 6,5 тисяч отримують АРТ-терапію. Це 6300 взрослих і 200 діток. Завдяки своєчасним лікарським призначенням у Кривому Розі відчутно знизився і рівень вертикального шляху передачі ВІЛ від вагітної матері до дитини. Якщо ми подивимося в Європу, в Європі цей путь передачі практично рівняється нулю. І ми до цього стремимося, тому що якщо ще каких-то 12-15 років назад вертикальний путь передачі у нас був 14-15%, то на сьогоднішній день 2% – це доволі такі хороші показателі. Надеемся, что за ближайшие 2-3 года путь передачи у нас снизится менее 1%. І все ж третина ВІЛ-позитивних, що проходять АРТ, це недостатній рівень для локалізації епідемії в місті, зазначають медики. Вони не втрачають надії за 2 роки охопити антиретровірусною терапією 90% пацієнтів з ВІЛ. Наголошують, місто як ніколи раніше забезпечене антивірусними препаратами. Якість ліків підтверджена, обстеження доступні та безкоштовні. Пациенту приходилось день пить от 15 до 25 таблеток. На сегодняшний день схемы препаратов состоят из одной таблеточки, которую надо выпить всего лишь перед сном. Может быть схема из 2 препаратов. Достукатись до земляків намагаються представники неурядових громадських організацій, які допомагають людям з ВІЛ у багатьох напрямках. Щороку впроваджують нові проекти, аби необхідна інформація дійшла до кожного мешканця. У людей есть разные причины, по которым они отказываются от лечения. Ну, и кто-то, может быть, действительно, ну, жизнь и здоровье – это не приоритет. Ну, есть такие люди. Как это ни странно, но они такие есть. Для кого-то это, возможно, как бы вам сказать, это страх. Страх, ну, остаться изгоем, страх, что от меня все отвернутся, страх, что меня уволят с работы. Если есть такие люди, да, они сейчас смотрят, ну, я вам хочу сказать, посмотрите на меня. Я являюсь человеком, который живет с ВИЧ-инфекцией уже больше 20 лет. Если бы я не принимал антиретровирусные препараты, я бы уже давно умер. Я вам точно говорю. На сегодняшний день мне 51 год. Я являюсь руководителем очень успешной благотворительной организации. У меня масса друзей, у меня масса знакомых, я не являюсь каким-то отверженным членом общества. Но могло произойти страшное, если бы я вовремя не протестировался и вовремя не начал принимать препараты, я бы уже умер. Більше половини нових випадків ВІЛ виявляють на 3-4 стадіях захворювання. В цей час віруси вже помітно підривають імунну систему людини, прогресують незворотні процеси через інші інфекції. Саме тому медики і громадські активісти категорично утверджені. Щорічне тестування має стати для кожного частиною відповідальності за здоров'я власне і тих, хто поряд. У каждого есть дети, есть люди, о которых нужно заботиться. И есть вариант, ну, протестироваться, принимать препараты и быть помощью этим людям. А есть другой вариант, стать обузой этим людям. То есть лежать в инфекционной больнице в памперсах, и все средства семьи, ну, будут идти как бы вот на лечение, причем безуспешное лечение. Медична реформа розширює можливості для швидшого подолання епідемії ВІЛ. За бажанням пацієнт може дізнатись про свій статус у сімейного лікаря – конфіденційно і безкоштовно, а також отримувати у нього антиретровірусні препарати. Наступному році в країну буде завезено більше мільйона експрес-тестів. А як свідчать медики, в Кривому Розі створені умови для найкращої діагностики та найефективніше працюють служби допомоги людям з ВІЛ.
Лабораторія СНІД-центру нещодавно отримала ще два нові аналізатори. Серед них – такий, що швидко визначає по крові вірусне навантаження в організмі вагітних звіл. А це називається імунохімілюмінесцентний аналізатор? Этот аппарат запрограммирован на тесты на ВИЧ, то есть он одновременно определяет антиген антитела к ВИЧ у пациентов, делает достаточно быстро. Сегодня сдали, сегодня получили результаты. Апарат допомагає вчасно розпочати лікування матері, аби дитина народилася здоровою. А це вже другий в лабораторії проточний цитометр. Його потужність дозволяє швидше і більше зробити аналізів на ВІЛ. Європейський тиждень тестування, що проходив і в Кривому Розі, не обмежений лише тематичними днями. Криворіжців у будь-який час чекають у центрі СНІДу, в амбулаторіях, центрів первинної медико-санітарної допомоги та в кабінетах довіри. Тетяна Васильєва, Микита Шевченко, Володимир Нестор, Максим Пономарьов, Микола Оранський. Постфактум.